Зняття висотних риштувань у кораблі собору, відновлення бокових розписів та підготовка до реставрації позолоти на колонах. В Ужгородському Хрестовоздвиженському катедральному соборі стартував завершальний етап масштабних реставраційних робіт. Останні пошукові та консерваційні процеси проводилися у рамках транскордонного проєкту «Реставрація спільної історичної та культурної спадщини в Ужгороді та у словацькому місті Кошице». Завдяки європейським грантам була зроблена неймовірна робота після 80, навіть 90 років, тому що останній раз реконструювався і реставрувався собор у 39-му році, про що і відновлені написи свідчать. Як бачите, зараз якраз демонтуються конструкції, які тримали і рятували наших реставраторів у склепінні, де маємо розпис Воздвиження Чесного Животворного Христа нашого земляка і митця Йосипа Бокшая. Як бачимо, собор став гарнішим, однозначно були усунені ліпки і різні мазання, які у радянські часи були додаті, і тепер маємо автентичне покриття часів єзуїтів і часи бароку Видри і часи Бачинського. Експерти зазначають, це перша масштабна реставрація з часів заснування собору. Було здійснено віднову розписів стін та склепінь, а також зроблено укріплення та відновлення дерев'яних елементів різьблення і іконопису. Відтворено історичний вигляд іконостасу. Також вдалося відкрити розписи бічних престолів першої половини 18 століття. Для нас величезним відкриттям було те, що під час проведення реставрації вдалося відкрити розписи так званих табернакулумів бічних престолів періоду, коли собор належав ордену єзуїтів. Це є дуже цікава річ, абсолютно нечекана річ, тому що про неї ми нічого абсолютно не знали. Фактично розписи, які були виконані 1859 року Фердинандом Видрою, вони частково є втрачені. Я думаю, що сталася та проблема, що відставала штукатурка із склепіння, тому Йосип Бокшай зняв ту частину і замінив її новою штукатуркою, тому на сьогоднішній день під Йосипом Бокшаєм майже Видри залишається дуже мало того попереднього розпису, який знаходився в Воздвиження Чесного Христа Господнього в просторі головної нави. Загалом до реставраційних робіт було залучено близько 25 фахівців з Львівської національної академії мистецтв та Закарпатської академії мистецтв. Відновили 400 квадратних метрів стін. Міжнародний проєкт тривав 3 роки та мав бюджет 451 тисячу євро. Велика шана всім спонсорам, всім, хто долучався, тому що попри те, що ми отримали європейський грант, значна частина коштів йшла від наших вірян, і люди дійсно жертвували. І тут велика подяка отцю Івану Тидіру, шана нашому покійному єпископу Мілану, який це розпочав. Наші реставратори багато разів ризикували тут досить значні висоти, працювали і у спеку, у задуху, працювали у холоді, і велика шана цій команді, яка важко працювала. Так що всім велика подяка, всіх запрошуємо до оновленого кафедрального собору. За словами доктора мистецтвознавства Михайла Приймича, фактично нині вся пророблена праця присвячена пам'яті владики Мілана, який щиро вболівав за відновлення історичності сакральної будівлі. Родзинкою та справжнім надбанням є центральний іконостас. На іконостасі було відкрито і відчищено первісне золото, яке було виконано в кінці 18 століття, і виявилося, що воно в прекрасному стані. Варто відзначити, що золото використовується кількох кольорів, використовується холодного відтінку і теплого відтінку. Прекрасне різьблення. Коли ми говорили з реставраторами, то хочу сказати, що це настільки віртуозне різьблення, що порівняти його, можливо, ані на Закарпатті, ані на Галичині рококові речі досить складно. Тому що цей іконостат виконаний у стилі рококо, і це унікальна пам'ятка. Її унікальність полягає в тому, що він зберігає форму традиційного нашого іконостасу, попри те, що має убранство чисто рококове. Однак із завершенням міжнародного проєкту приведення до ладу собору не завершується. Реставратори відновлюватимуть історичний вигляд колон та позолот. Собор почав реставруватися фактично у 2007 році. Були зроблені найперше сходи, ззовні було зроблено. В 2011 році святилище, тепер ми завершили вже у кораблі.
На нас ще очікують реставраційні роботи, позолоти бокових навад і бокових вівтарів. Якщо так додати ще захристі, то реставрація мала би тривати всіх 20 років. Нагадаємо, Хрестовоздвиженський греко-католицький катедральний собор є пам'яткою архітектури національного значення та одним із найвпізнаваніших архітектурних символів Ужгорода. Збудований у 1646-му, він є однією з найбільш ранніх пам'яток барокового мистецтва в Україні. У храмі представлено комплекс настінного живопису відомих митців Андрія Тартіни, Фердинанда Видри та Йосипа Бокшая.